powstańców, kiedy poszli przeciwko rosyjskiego wojska. Ruskie też was męczyli. Jasne. Co? Ruskie męczyli. Ruskie męczyli? Nie, tylko tak. Trochę lubili nas. Такі чорні плями. Є таке вичі, що то є Катин. Так? Дуже полюблений за Родяна большевиками. І теж маємо Катин, теж маємо Куропати. В Куропатах большевиці, комуністи забили дуже людей, а в Катині фашисти ножовою забили дуже людей. І тому ми в той момент хочемо повідомити, що комунізм і фашизм – то є говно, і є рівно поміж ними, і нічого не принесли до Білорусі, до Польщі, нічого. Це вже, коли я бачу чоловіка, який мовить, що я є комуністом, чи я є ножовим, іж до дупи, файт, дупи, блядь.